Ще одна можливість – зробити повідомлення структурованими та акуратними. У Google чатах один на один і в чатах Spaces тепер можна додавати гіперпосилання на текст. Для цього в полі чату обираєте на панелі інструментів у правому нижньому кутку значок форматування тексту, це літера A з підкресленням. Далі з'явиться меню редагування з останнім праворуч, буде значок посилання. Обираємо текст, натискаємо, додаємо посилання, застосувати, оновити.